Слава Україні! Розпочалась 394-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби російські окупанти завдали 37 авіаційних та 4 ракетних удари, один з яких – по Краматорську. Також ворог здійснив 82 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність завдання ракетних ударів залишається досить високою по всій території України. Противник зосереджує основні зусилля – наведені наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Завдяки професійним і злагодженим діям наші захисники відбили на них понад 79 атак противника. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Російська Федерація продовжує зберігати військову присутність на території Республіки Білорусь. Проте формувань наступальних угруповань не відзначено. Водночас противник продовжував інженерне обладнання місцевості у прикордонних районах Брянської та Курської областей. Ворог обстріляв із мінометів та ствольної артилерії понад 20 районів населених пунктів. Серед них Тимоновичі Чернігівської області, Заруцьке та Попівка Сумської області, а також Морозова долина, Стрілеча, Глибоке, Красне, Тернова, Стариця, Землянки, Крейдянка, Вільхуватка, Шев'яківка, Амбарне і Бологівка на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках протягом попередньої доби ворог обстріляв з артилерії райони Гряниківки, Куп'янська, Крохмального, Табаєвки та Тернів Харківської області, Новоселівського, Стельмахівки, Макіївки, Невського, Піщаного і Білогорівки на Луганщині, а також Григорівки, Верхньокам'янського та Спірного Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог не припиняв штурм Бахмута. Саме в районі цього міста відбулось найбільше бойових зіткнень на зазначеному напрямку протягом минулої доби. Також було відбито атаки противника в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Богданівка та Предтечине Донецької області. Ворог обстрілював Васюківку, Міньківку, Оріхово-Василівку, Григорівку, Богданівку, Бахмут, Іванівське, Предтечине, Залізне, Північне та Нью-Йорк на Донеччині. Загалом від таких злочинних дій окупантів постраждало понад 15 населених пунктів. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Новокалинове, Новобахмутівка, Степове, Авдіївка, Сєверне, Первомайське, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. Численних ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Новокалинове, Новобахмутівка, Степове, Кам'янка, Авдіївка, Нетайлове, Ласточкіне, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Вугледар, Велика Новосілка, Орлівка, Новомихайлівка та Причистівка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує оборонятися. Одночасно з цим здійснював інтенсивні обстріли, зокрема Ольгівського, Малинівки, Червоного, Гуляйполя, Залізничного, Чарівного, Білогір'я, Малої Токмачки, Новоданилівки, Оріхова, Новоандріївки, Степового та Кам'янського Запорізької області, Червоного Маяка, Береслава, Львового, Новотягінки, Антонівки та міста Херсон. Через значні втрати, які окупанти зазнають щодня, противником прийнято рішення щодо збільшення кількості ліжкомість у наявних шпиталях, що функціонують на тимчасово захопленій території Луганської області. Зокрема, у населеному пункті Троїцьке кількість ліжкомість військового госпіталя збільшено удвічі – з 200 до 400. В той же час всіх поранених осіб офіцерського складу було евакуйовано на територію Російської Федерації – гелікоптерами в період з 17 по 18 березня. Відзначається збільшення смертності серед поранених загарбників в період з 17 по 21 березня у зв'язку зі збільшенням кількості отримання важких поранень та неякісним медичним забезпеченням, зокрема через недостатньо професійний медичний персонал. Українська авіація за минулу добу завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші захисники збили 2 керовані авіаційні ракети Х-59 та 4 БПЛА різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили пункт управління, район зосередження живої сили озброєння військової техніки противника, зенітно-ракетний комплекс та 2 склади пальномастильних матеріалів. Загалом, минулої доби наші захисники ліквідували 1020 російських окупантів, знищили 4 танки, 23 бойових броньованих машини, 8 артилерійських систем,
3 засоби ППО, 5 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 ракети, 12 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!